Найбільше давлення в магістральну лінію. Заступник начальника оперативно-координаційного центру з питань оперативного реагування головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в місті Києві, підполковник служби цивільного захисту Куртов Олександр Вікторович. Прізвище, будь ласка, що горить, коли почалася пожежа? Пожежа, повідомлення про пожежу надійшло по спецлінії 101 о 8 годині на 5 хвилин. Заявлено загорання в складі. По прибуттю перших підрозділів було загорання на площаді 150 метрів квадратних. Пожежа швидко розповсюджувалась. Ще займання сталося в складі з деревиною. Керівник гасіння пожежі вірно оцінив обстановку та дав підвищений ранг пожежі. До місця виклику було направлено 10 одиниць спеціальної та основної пожежної техніки. На даний момент в 10 годин 21 хвилину пожежу локалізовано. Також до місця викупу був направлений пожежний потяг. На даний час тривають роботи по ліквідації пожежі. На пожежі працює близько
85 чоловік особового складу. Гасіння пожежі ускладнювалось наявністю в другому складі великої кількості легкозаймисних рідин, відсутністю справних вододжерел. Найближче водожерело знаходиться на відстані близько 2 кілометрів. Час гасіння в складі лакофарбових виробів лунали вибухи та відбувалося руйнування стелажів. По площі розповсюдилась пожежа? Пожежа на даний момент розповсюджувалась на площі близько 2000 квадратних метрів. Пожежа локалізована. Чи є потерпілі? Потерпілих немає.